Будь ласка, пред'явіть посвідчення у дяві. Цей автобус їде з Праги до Франківська. Зупинили його поліцейські в рамках рейду тижня безпеки. Перевірили документи. Водій переконує, автобус заступив на рейс легально. Забезпечені всім необхідним для комфорту та безпеки пасажирів. Ну, є все так положено. Телевізор, музика, кондиціонер. Все, що положено, то все є. Усе у порядку. Єдине, водії допустили порушення, не зупинилися на відпочинок. Правоохоронці штрафують водія. Аналогічний штраф чекає і на водія автобусу, який везе на футбольний матч дітей селища Середнє з Ясіня. Не дотримується розклад руху водієм. У вас після 50 кілометрів має бути технічна зупинка, складений розклад руху. Судячи по тахошабі, даний розклад руху водієм не виконувався і положення не дотримувалося. Нами було зафіксовано дві порушення за статтею 121 прим. 2, частина 1 – це перевезення пасажирів більше, чим це передбачено технічною характеристикою транспортного засобу. А також було виявлено порушення без схеми розкладу руху, погодженої з органами Національної поліції. Працівники Укртрансбезпеки розповідають, аналогічні рейди проводяться систематично, адже нерідко нерегулярні чи рейсові маршрути здійснюють нелегальні водії, які не мають ліцензії. Ми виявляємо нелегальних перевізників. Відповідно до них складається адміністративний протокол. Відповідальність за дане порушення передбачена статтею 164 КУПАП і накладається адміністративно-господарський штраф за рішенням суду від 17 до 34 тисяч. При повторному порушенні – від 34 до 85 тисяч з конфіскацією транспортного засобу. Автобус, який заступає в рейс протяжністю більше як 50 кілометрів, має пройти техогляд. Водій – медичний огляд. На жаль, нерідко перевізники нехтують цими правилами, а тим паче ті, які не мають ліцензії на перевезення. Пасажирам варто бути обачними, кажуть правоохоронці. Перевірити ж, чи має ліцензію перевізник, чи ні, кажуть, може кожен. Велике прохання для всіх користувачів пасажирського транспорту використовувати можливість електронного кабінету перевізника, за допомогою якого на сьогоднішній день можна перевірити, чи даний суб'єкт господарювання має ліцензію на право провадження даного виду господарської діяльності, чи він займається нелегально.